Екологічно чистий і недорогий громадський транспорт уже є в Україні. Сьогодні в Луцьку на маршрут вийшов перший електроавтобус вітчизняного виробництва. Квиток коштує лише 1,5 гривні, адже не залежить від цін на пальне. На 100 кілометрів машина споживає 50 кіловатів, без підзарядки може їхати до 300 кілометрів. В автобусі нова система безпеки зі звуковими сигналами, є там і інтернет. Легше, як на Богдані, тому що тут передачі, немає передач, тут тільки газ і тормоз. Дешевша ціна, буде більше людей.